У місті Надвірна ВРБК проходила ярмарка вакансій, організаторами якої стала Надвірнянська районна філія обласного центру зайнятості спільно з Яремчанською міською філією. Ярмарка вакансій – це своєрідна виставка вакансій, яка надає можливість підприємствам, установам та організаціям презентувати своє підприємство, а шукачам роботи, студентам та молодим спеціалістам отримати відповіді на всі запитання від представників роботодавців у процесі безпосереднього спілкування. Тебе шукає робота. Під таким гаслом відбувся цей захід. Було багато присутніх людей, які зацікавлені роботі. Також 14 роботодавців Надвірнянського та Яремчанського регіону, а саме… Приватний підприємець Космір Сергій Михайлович, приватний підприємець Мандельова Дмитрина, приватний підприємець Фортимах, товариство з обмеженою відповідальністю «Аванта», приватний підприємець «Заводна» Тетяна Георгіївна, товариство з обмеженою відповідальністю «Україна Колос», приватний підприємець «Мочерняк» Мар'яна Ігорівна, приватний підприємець «Щербік» Марія Дякіна, приватний підприємець «Піщук» Марія Васильівна, приватний підприємець «Попик» Наталія Васильівна, приватний підприємець «Грещук» Людмила Васильівна, приватний підприємець «Прокопів» Івана Володимирівна, підприємець Матвієнко Ірина Миколаївна, підприємець Матвієнко Денис Олександрович, підприємець Вернець Леонід Володимирович і підприємець Штовгин Ігор Ігорович. Згідно опитування українських вчених, на даний час багато українців шукає роботу, а такі заходи є осередком зібрання роботодавців з потенційними працівниками, де можливо дізнатися особливості роботи та насамперед познайомитися віч-навіч з представником зацікавленої роботи. Головною метою нашого заходу – це максимально задовільнити попит роботодавців робочої сили з одного боку, а власних шукачів роботи, поспілкуватися безпосередньо з роботодавцями і знайти собі роботу. Тільки зустрівшись віч-навіч з роботодавцем, ви можете ознайомитися з специфікою роботи, з заробітною платою, характеристикою, режимом роботи, праці, з наявністю соціального пакету та іншими особливостями тої чи іншої роботи. Роботодавець для центру зайнятості є найважливіший партнер у реалізації державної політики зайнятості. Тому ми активно співпрацюємо з представниками робіт і допомагаємо їм із набором працівників, сказала Ірина Ткач. Роботодавець створює нові робочі місця, наповнює державну скарбницю і допомагає державі забезпечувати соціальні гарантії для населення шляхом сплати єдиного внеску. Тобто це всі ті внески, які сплачуються роботодавцем за найманих працівників, це в майбутньому ваші пенсії. Відповідно до реєстру, протягом січня і квітня завдяки співпраці роботодавця зі службою зайнятості було працевлаштовано 826 безробітних із Надвірнянщини та 513 з Яремчанщини. Під час заходу кожен з працедавців запрезентував свої вакансії протягом 5 хвилин. Цілодобовий магазин в місті Яремчан, є такий у нас норма. Працюємо ми цілодобово і режим працівників десь підлаштований для те, що треба доїжджати, щоб не було проблем з доїздом, ми працюємо так само сутками. Сутки працюють 2 сутки в дні. Зараз у нас потреба є у працівниках по залу і касирах. Я представник арт-групи «Половина Пеці». Ми зараз на даний час шукаємо екскурсоводів, продавця, касира і офіціантів. Приватний підприємець «Заводна» Тетяна Володимирівна. Садиба приватна Лелич, шукаємо роботу покоївок, офіціантів, продавців продовольчих товарів. Вставляємо виготовний комплекс, розташований в центрі Поляниці. На даний момент у нас відкриті вакансії кухар-універсал, офіціант, бармен-офіціант, покоївки і завідуючий господарством. Білі Горвати, село Татарів. Вакансії кухар і помічник кухаря. Після прослуханих вакансій кожен із охочих мав змогу підійти поспілкуватися з роботодавцями або безпосередньо спитатися про роботу працівника центру зайнятості.